Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. 15 багатодітних матерів з Тернопільщини указом президента України нагородили відзнаками «Мати-героїня». Це звання отримали жінки, у яких п'ятеро і більше дітей. Нагороди їм вручив голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Вручає медалі та посвідчення про присвоєння звання «Мати-героїня» голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Людмила Крайдуба з нагородою приїхала із сільця Підгаєцького району. Жінка виховує семеро дітей, найстаршій доньці 19 років, наймолодшому сину – 2. Розповідає про свою родину. У нас дружна сім'я, чоловік дуже підтримує. Напевно, якби не чоловік, я б і не відважилася ніколи на таку кількість дітей, тому що коли сама людина, вона не в змозі виховати стільки дітей, а коли чоловік, жінка, діти, все йде само по собі і легше справлятися. Михайло Крайдуба приїхав підтримати дружину і зняти на телефон її нагородження. Стараюся забезпечити, бо дружині поставив таке, що мати повинна бути біля дітей, батько для того є, щоб забезпечував сім'ю. Мама 7 дітей із Теребовлянщини Ганна Мельник розповідає, як бути багатодітною матір'ю. Не просто виховувати скільки багато дітей, але я побачила, що найважливіше треба приділити кожній дитині увагу, щоб дитина не відчувала себе потрібною в сім'ї, що вона потрібна, і привити дитині любов до Бога, любов одне до одного, любов до рідної землі, до людей. Мати-героїня – це державна нагорода, якою президент щороку відзначає жінок, які народили і виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Також це звання присвоюють матерям, які виховують усиновлених у встановленому законом порядку дітей. Матерям-героїням виплатять одноразову допомогу у сумі 19 210 гривень, розповів начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Крім того, коли вже там будуть на пенсії, там буде надбавка до пенсії, це такі мінімальні допомоги тим матерям, які отримали таке звання. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. На Тернопільщині проживає більше 6,5 тисяч матерів, які мають відзнаку героїнь. З них 34 жінки виховує більше 10 дітей, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. 18 цьогорічних випускників освітніх закладів Тернополя взяли участь у конкурсі «Кращий вишиваний костюм». Конкурсанти змагалися у 4 номінаціях – вишиване вечірнє плаття-коктейль, випускне плаття, вишита жіноча сорочка і чоловіча сорочка. Конкурс відбувся в Тернопільській школі номер 5. Там побувала і наша кореспондентка Анжела Шова. Конкурс розпочали з номінації «Вечірнє плаття-коктейль». Перше своє вбрання перед членами журі демонструє випускниця Тернопільської школи номер 19 Ірина Савка. Як співають в пісні, червоний – це любов, а чорний – це журба, синій – це надія. Плаття шили у Тернополі близько 2 місяців. Це один з небагатьох подарунків моїх батьків на випускний. Це дуже зручне плаття, в ньому дуже зручно і не жарко. Це машинна вишивка, вони довго вишивалися, дуже довго кольори підбиралися, щоб все гарно дивилось. Чому не показати моє плаття людям? Випускник української гімназії імені Івана Франка Михайло Миколенко змагався у номінації «Чоловіча сорочка». Про вишивку можу сказати, що вона абсолютно оригінальна, тому що її вишивала моя бабуся. І це був для мене великий подарунок, що вона весь час перешивалася під мій розмір, тобто її мені подарували приблизно 8 років. Це оригінальна борщівська вишивка. Хлопця на конкурсі підтримував його дідусь Михайло Миколенко. Він розповів, вишивка на сорочці онука має зашифрований зміст. Там треба дуже вміти читати ті узори, вони є старинні, ці узори, там це символи наші зашифровані. Це велика майстерність, не тільки краса кольорів, а це наша історія там зашифрована. Ольга Гумен – випускниця Тернопільської класичної гімназії. Дівчина демонструє своє плаття у номінації «Випускне вечірнє». У ньому переважають чорні кольори. Але все рівно вони поєднані з світлами такими, як червоний, оранжевий, жовтий і зелений, що дає гарну гармонію, оскільки воно не є зовсім темне. Воно було взагалі зроблено лише на останній дзвоник і взагалі на майбутнє, або в ньому ходити на якісь свята українські. Мама дівчини розповіла, сукню шили 3 місяці.
дочка захотіла 60% вишивки, щоб було на платі. Це плаття, я рахую, на все життя. Вона може передавати її своїм дітям, онукам. Учасники конкурсу змагалися також у номінації «Вишита жіноча сорочка». Голова журі Ольга Похиляка розповіла про мету конкурсу. Популяризувати своє національне, виховувати патріотів. Це наш вишиваний костюм, український, традиції. Запроваджуємо і вдосконалюємо. Переможців конкурсу на кращий вишиваний костюм нагородять під час загальноміського свята випускник 2019, який відбудеться 27 червня. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Цьогоріч це 11-й конкурс «Кращий вишиваний костюм». За словами голови журі Ольги Похиляк, критерії оцінювання – відповідність традиціям, техніка виконання і цілісність образу. Тернополянин Іван Колодницький, лідер першого дня чемпіонату України з віндсерфінгу. Сьогодні на Тернопільському ставі відбулося 4 гонки. Учасники змагалися на олімпійських видах дощок біля пляжу Циганка, повідомив тренер тернополян Олексій Нижегородов. За його словами, діти до 17 років пливли дистанцію до 2 кілометрів і дорослі – до 4 кілометрів. Як це відбувалося, Діана Ярошенко розповість. За кілька хвилин стартує перша гонка всеукраїнського чемпіонату з віндсерфінгу. Близько 30 учасників готуються до старту. 20-річний тернополянин В'ячеслав Равецький займається вітрильним спортом 10 років. Показав своє вітрило і дошку. Дошка, вона з Олімпіади, є Шеварія, Чоловнік. Є сама дошка. В'ячеслав Равецький прямує на лінію старту. Мар'ян Воловець розповів, що, на його думку, найскладніше в вітрильному спорті. Кожні подні умови є свої нюанси. В загальному, якщо дуже сильно дує, то це боротьба з природою виходить. Сьогодні подивимося, бо я так думаю, що може дощик підійде і перед дощем буде. Чуть-чуть вітер задує. Ще в нас є така штука, називається трапеція. Це коли сильно дує, ми цепляємося за парус. Чуть-чуть руки віддихнули. Тренер тернополян Олексій Нижегородов каже, залік персональний, тобто кожен учасник матиме окремий результат. Приїхали спортсмени з Дніпропетровської області, Донецької, Кіровоградської, Полтавської, Києва, навіть з Білорусі є дівчинка. Там буде зараз, от вони кучкуються, збираються, там буде старт. Від стартового судна вони всі курсують по дистанції між знаками, які будуть розставлені по озеру. І визначається переможець в кожному перегоні. Потім по сумі 10 або 12 перегонів підбиваються підсумки, і хто набрав найменше очок, а за перше місце дається одне очко, за 10 – 10. І от хто набрав найменше очок, той стає переможцем. У першій гонці переміг тернополянин Іван Колодницький. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. За словами Олексія Нижегородова, змагання триватимуть до 10 червня. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 19 годині. Залишайтеся із нами.